Чемпіон та призери чемпіонату Южного з мініфутболу серед дорослих визначилися. Вирішальні поєдинки турніру відбулись 14 вересня на майданчику по вулиці Приморська, 11. В матчі за третє місце зустрілися ДПМ ТП «Южний» та «Меркурій». Команда ДПМ ТП «Южний» відкрила рахунок на 14-й хвилині гри та розвинула свій успіх дуже швидко. Попри всі спроби «Меркурія» чинити опір, гравці «Порту» впевнено контролювали ситуацію. Матч завершився з рахунком 9-2. ДПМ ТП «Южний» – бронзовий призер чемпіонату міста. Ми думали, що поборемося, просто команда «Меркурій» не явилась 70% ігроків на ігру, тому стало предлогом для нашої перемоги. Ну, у нас теж пару людей не приїхало, але по сравнению з «Меркурієм», звісно, наші потери поменше, ніж у них. До ігри було видно, що ми посильніше перед стартом. Ну, начало ігри такое було чуть нервне, потім ми чуть успокоїлися, реалізували свої моменти, і ігра в початку другого тайму закінчилась. У фіналі зіграли пожежна охорона та «Нептун». Колектив пожежної охорони зумів відзначитись голом вже на третій хвилині матчу, а свою вдалу серію в нападі продовжив вже у другому таймі. Команда реалізувала ще 4 атаки, пропустивши один м'яч з пенальті. Отже, 5-1, і команда пожежної охорони святкує чемпіонство. Враження дуже приємні. Команда дуже була сильна, грамотна, як бачили по грі. Може, хто не хоче, то подивіться. Дуже грамотна команда. В них була тактика, у нас була тактика. Ми готувалися, що морально, що фізично, хотіли підійти. Були якісь розногласия в команді, але це все добре, що вийшло, що в нас все так згладилось. І от рахунок на табло 5-1, ми чемпіони. У нас так і спочатку самого кубку, спочатку була ціль тільки не на друге, не на третє місце, на перше місце. Ми хотіли з кожного матчу виграти, в кожному матчі показати хорошу гру. І настрій був дуже бадьорий на цю гру. Чемпіон та призери нагороджені кубками, а найкращі гравці турніру отримали індивідуальні відзнаки. А вже цими вихідними стартує турнір у форматі 8 на 8, де команди мірятимуться силами на великому полі.